смак батьківщини. У Латвії створили морозиво під назвою «Слава Україні». Біженців жовто-блакитними кульками пригощають безкоштовно, а частину грошей від продажів десерту передають на підтримку українських дітей, що постраждали від війни. Канадський бренд парфумів випустив новий аромат «Слава Україні». Він поєднує нотки липи, лайму, дині та солодкого меду. Саме так, на думку творців, пахне українське літо. Флакончик прикрашено гербом України на фоні соняхів. Слава Україні! My family is Slovak. Моя родина зі Словаччини, це на кордоні з Україною. Я продаю цей парфум за 200 канадських доларів і 50 доларів із кожного продажу відправлятиму до Національного банку України. Дизайнер із Чехії вигадав оригінальний спосіб зібрати допомогу для українців, які постраждали від війни. Запустив у продаж подушки з портретом Володимира Зеленського. Власне, пробігала. Я чув від багатьох жінок, що Зеленський – справжній секс-символ. Тож я подумав, що можна зробити подушку, аби її власниця могла уявити, нібито лежить у ліжку просто поруч із президентом України. Спочатку це здавалося смішним, але ми продали вже більше як 2000 подушок. Весь прибуток витрачаємо на добрі справи в Україні. Як супергероїв, що бореться із абсолютним злом, українців зображують на сувенірах. Жовто-блакитні кольори зараз надихають всесвітньо відомих кутюр'є. А українські вінки і вишиванки популярні серед зірок, що виходять на червоні доріжки. Але на відміну від більшості модних трендів, інтерес до яких зазвичай швидко згасає, бренд «Україна» впевнено тримається у топі. Західний світ побудований на голівудоцентричній культурі. Тобто будь-яка подія у світі – це певний фільм, можливо, серіал. Цей фільм, як би це технічно не звучало, ще довго, поки існує війна, що загрожує усьому західному світу, ще буде довго актуальним. Українські символи, українська там культура, українські елементи і український прапор, тризуб і так далі, стають актуальними кожного дня. І цей сюжет, цей серіал ще не завершується тільки тому, що українці наповнюють новим сенсом ці символи. Коли у світ вийшли поштові марки з русським воєнним кораблем і українським літаком «Мрія», спочатку в Україні, а потім у світі, виник справжній філателістичний бум. Я цю марку хочу подарувати нашим друзям у Франції. І я дуже щаслива, тому що я можу відправити цю інформацію, цю марку, цю нашу надію на перемогу. Поштові установи в інших країнах одну за одною стали видавати свої марки, присвячені Україні. Ось такий білий птах на фоні синьо-жовтого прапору – робота майстрів із Естонії. А ось польське рукостискання під назвою «Ми з вами». Своя марка «За мир в Україні» з жовтим полем на фоні блакитного неба тепер є у Хорватії. А у Литві частину грошей від продажу марок із синьо-жовтими обіймами передаватимуть на підтримку українцям, що постраждали від війни. Події в Україні закарбовують і у пам'ятних монетах. В Естонії ввели в обіг 2 євро з зображенням дівчинки з пташкою. Ескіз створила біженка з України. А у США, у Білому домі, запустили у продаж колекційну монету з островом Зміїним і перекладом легендарної фрази, яка задала вірний напрямок крейсеру «Москва». Першу українську монету воєнного часу напередодні презентували у Києві. На реверсі сьогодні в нас будуть символи 15 країн, монети, яку ми презентуємо. Але країни, які нас підтримують, їх набагато більше. Для нас дуже символічним була резолюція Генеральної асамблеї ООН, коли нас підтримало більше 140 країн. Зокрема, коли почалась повномасштабна агресія 24 лютого. Монета під назвою «У єдності сила» – це своєрідна подяка друзям України, які допомагають нам у боротьбі проти потужного ворога, як на полі бою, так і на політичному та економічному фронтах. Відключення великих російських банків від SWIFT, призупинення її членства і допуску участі у заходах міжнародних фінансових організацій, заборона розрахунків в рублях. Це все маленькі кроки, але ті кроки, які наближають перемогу України у війні. І ми прагнемо увіковічити цю зусилля і глибоку нашу вдячність країнам підтримка в пам'ятних монетах, які ми сьогодні презентуємо.
Монети випустили у двох варіантах – у сріблі та нейзильбері з кольоровими вставками. Руки, оповиті жовто-блакитною стрічкою – це символ єдності українського народу у боротьбі із російським загарбником. Пам'ятні гроші покликані розказати всьому світу про героїчний спротив нашого народу. Монети в єдності сила започатковують нову серію монет «Безсмертна моя Україна», випущених в умовах воєнного часу. Їх готуються карбувати багатотисячними тиражами, адже маркетологи переконані, бренд України ще довго буде у всіх на слуху і набере нової хвилі популярності після нашої перемоги. Ніна Коломієць, Сергій Калинник, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».